Слава Україні, товариство! Так сталося, що сьогодні вже вдруге вимушений вийти в прямий ефір саме з міста Батурин. Це не просто так. Ви знаєте, сьогодні, поспілкувавшися з друзями і трохи почитавши стрічку новин, я дійшов до того висновку, що все ж таки місто Батурин це є такі, знаєте, маленькі уособлення всієї історії, всієї долі нашої держави. Ви знаєте, та ситуація, яка сталася під час тих подій, коли Мазепа вирішив все ж таки збудувати самостійно соборну українську державу, і той вчинок Петра І, головного москаля на той час, коли Петро І дав наказ знищити Батурин, це є ну, така, знаєте, жорстка, чітка паралель з сьогоденням, яку в принципі, на жаль, не кожен може прогледіти, продивитися, але вона є. Чому я про це говорю? Тому що саме тоді зрада Батурина і вбивство багатьох, ну практично всіх мешканців міста Батурина було стало можливим тільки з одного з однієї ситуації: завдяки одній людині, завдяки зраднику, завдяки одному полковнику, який має прізвище прізвище, мав прізвище, полковник Нос. Так от товариство, він вночі. Підло підступно відкрив двері Батуринської фортеці. Вона знаходиться трошки от там, в ту сторону. Я ж сьогодні показував. Не хочу вдруге показувати її. Там дуже сумне місце. Насправді, зараз я, до речі, знаходжуся біля палацу Кирила Розумовського. До речі, який теж у мене особисто уособлюється, ну його доля уособлюється з долі України. Тому що я хочу вам сказати, що ще буквально років 15 тому тут не було нічого. Тут були одні руїни, і фактично, буквально там за якісь роки цей палац було відновлено фактично до первісного виду. Подивіться, ось бо. А чи хіба це не можна асоціювати з Україною, яка, наприклад, до 91-го року була руїною, не існувало її взагалі на мапі світу? І тут вона різко отримала незалежність, тут вона відбудувалася, вона створилася. Бачите, товариство. Не просто так я зараз хочу вийти в ефір. Я почитав стрічку новин, в якій є такий собі, знаєте, єпископ. Чернігівський є заря, єпископ Київського патріархату, до речі, хочу сказати, що ніколи собі не дозволяв критики в бік священнослужителів Київського патріархату, але зараз все ж таки не стримуюсь. От фактично, він із його подачі зараз активно обговорюється тема якоїсь там якоїсь ситуації, яка відбулася всередині правління Київського патріархату. Не буду говорити про яку ситуацію саме йде мова, тому що я вважаю, що це підлойницю перед ворогом виносити сміття зі своєї хати, але хочу знаєте, о, спеціально для Євстратії і для всіх нас процитувати е, буквально три строки. Євангелія від Матвія, це в першу чергу стосується якраз таки цього пана Євстратія, зарі, який є головним священником, так би мовити, у всій Чернігівській області. Так от, глава 12, вірш 35. Ісус сказав: кожне царство, що не має єдності, запустіє, і кожне місто чи дім, що не має єдності, не втримається. Пане Євстратію, а чи це не про вас? Ви знаєте, чому я ще вирішив про це зараз сказати? Тому що коли я робив стрім сьогодні з-під Батуринської фортеці, там поряд знаходиться церква, де працює саме працює слово, не молиться Богу, не ще щось робить, а працює Московський патріархат. І всі батуринці були там, в тій церкві. Чому так? Адже все ж таки тут в Батурині є три престоли Київського патріархату. Один з них знаходиться, до речі, зараз за моєю спиною. Ви його бачите, Філарет освячував тут престол, і тут потрібно проводити богослужіння. Чому так? Та тому що немає жодного священника Київського патріархату в українській гетьманській столиці Батурин. Бо пан Євстратій Заря займається чварами в Київському патріархаті, йому десь щось неприємно, щось не подобається, і він в такий спосіб підсидівши когось іншого, я не заперечую. Може, той хтось інший дійсно десь неправий і згрішив, так би мовити. Але робити це зараз в передень того, коли потрібно нам згуртуватися, потрібно нам всім об'єднатися і підтримувати один одного. Ну, це дорівнює зраді. Це дорівнює тому вчинку, який зробив полковник Нос в Батурині кількасот років тому, коли сталася Батуринська трагедія, і саме завдяки тому, що з'явився зрадник, порубали не просто вояків, які тримали залогу, а порубали жінок і дітей, в тому числі вагітних жінок. У ті списи того Петра І, отого тодішнього Путіна. Розумієте? Тому, пане Євстраті. Я ніколи не звертався до священиків Київського патріархату, ніколи нічого їм не говорив. Але зараз це вже межа. Це червона лінія, яку ви перейшли, яку ви не мали права переходити. Ні в якому разі. Почитайте Євангелія від Матвія, те, що я вам зараз сказав, передивіться цей ролик. Не робіть того, що може нашкодити нашій державі отримати томос. Ми можемо по-різному ставитися до Порошенка, ми можемо по різному ставитися до якихось політиків. Але томос це є фактично вирвати нашу свідомість і нашу духовність з лап московських царів, з лап московських уродів і вбивць. Будь ласка, пане Євстратій, як там до вас правильно звертатися? Я не дуже розуміюся на цих всіх, всіх ваших там церковних там моментах. Вибачте мене, будь ласка. Тому, пане Єстраті, заря, я вас просто, як патріот України, як учасник російсько української війни, як людина небайдужа. Просто, як навіть не міський голова, як звичайна людина, прошу, не ставайте полковником носа, не ставайте зрадником, бо будете прокляті і. Відповідальність, ви як ніхто знаєте, яка буде не на землі, а там на небесах. Не ставайте зрадником. Поверніться, поверніться до своїх колег, до своїх побратимів чи як там правильно вас називається обличчям. Може десь неприємно сціпіть зуби і добийтеся того, щоб Україна отримала Томас? Я вас дуже прошу, будь ласка, заради України, заради всіх тих невинних жертв, заради нашого майбутнього. Заради простих українців нам це потрібно, не чвартеся, не сваріться, єднайтеся, боріться і перемагайте. Слава Україні!